Зміна керівників комунальних закладів культури у Дніпрі несподівано для нас має величезний резонанс. Конкурси на посади директорів історичного музею та оперного театру вийшли навіть скандальними. Центр чергової зради і змови – планетарій. Щойно повідомили про закриття закладу на ремонт, як версії посипалися одна фантастичніша за іншу. Не будемо плодити чутки, поговоримо із безпосередніми учасниками конфлікту. Юлія Зоц, колишня директорка планетарію, Михайло Рябоконь, голова правління громадського об'єднання «Аерокосмічний музейний центр культури та освіти молоді», і Сергій Лінговський, виконуючий обов'язки директора Дніпровського планетарію, сьогодні у нашій студії. Доброго вечора нашим гостям. Доброго вечора. Тож, з'явилося повідомлення, що 3 грудня планетарій закрито для відвідувачів. Так, принаймні, було написано на сайті Дніпровського планетарію. Сайт, до речі, зараз не працює. Тож, чому планетарій закрили? Такого питання, я не знаю, обирайте. Давайте, Юля, з вас, можливо. Давайте. Я намагатимусь бути дуже стислою. Значить, мені надійшло листа о 16:15, 29 листопада, з тим, що від орендарів, з тим, що господарська діяльність Дніпровського планетарія має бути припинена 3 грудня. І все обладнання, що є на балансі Дніпровського планетарію, має бути винесене з приміщень, які надані в оренду. Причини ви не знаєте? Причиною є запланований ремонт, але ж, ну, в мене питання виникло, і неодноразово я його задавала до пана Михайла Володимировича, з приводу того, що якісь мають бути документи на проведення цього ремонту. Ми зараз запитаємо пана Михайла Володимировича. У мене поки що все. Яка ваша версія, доброго вечора, чому планетарій на сьогодні закритий? Ну, планетарій взагалі не закритий. Міський комунальний заклад, я не маю до нього абсолютно ніякого відношення. Это... Комунальне підприємство не закрите? Ні, не закрите ні в якому випадку. Це знаходиться в відомстві міської влади. Тому ніякого втручання в діяльність цього закладу я не можу здійснювати. У нас є рішення сесії міського совету від 20 июня 2018 року, о том, щоб вони прийняли наше предложение о том, що ми повинні переоборудовувати это здание в современный технологический центр, тот же планетарий. Основу этого, сотрудников этого заведения составят люди, которые действительно в этом планетарии работают уже много лет. Немножко неверно подана информация. Ким? Юлии Петровны, да. По сути, мы подписали договор о... Планетарий остается в ведении города и принадлежит городу. Единственное, мы оборудуем современной технологической системой, это звездный зал, и большую экспозону, и делаем там интерактивный музей для детей. То есть это реконструкция? Это капитальный ремонт, потому что у нас есть заключение, которое проведено обстеживание строительной компании, и выявлено, что зал находится в аварийном состоянии, реально в аварийном состоянии. Так как за него уже несем ответственность непосредственно мы, то любой обвал и пострадавшие дети уже рассматривали в другом месте. Так, а скажите, будь ласка, что сегодня с техникой? Пані Юлія сказала, что технику, что ее вывозят, выносят. Где она? Не-не-не, давайте по порядку. Ее меняют. Значит, с Юлией Петровной мы подписали особистый договор. У нас договор с городской властью. О том, что акт передачи майна от Юлии Петровны нашей организации был сделан 1 вересня 2018 года. Угу. То есть с 1 вересня... Вы знаете про это, так, пані? Да, она подписалась в этом документе. Так. С 1 вересня 2018 года все недвижимое майно передано нам в аренду на 15 лет для того, чтобы организовывать там новую деятельность. Мы обратились к компании-подрядчикам,
для того, чтобы они провели техническое обследование, но они не смогли найти в архивах документацию, строительную документацию на это здание. Поэтому им необходимо проводить обследование путем вскрытия коммуникаций, так. Искать, как идут линии силовые кабеля, осматривать купольную зону, ее состояние и какие необходимо сделать работы. Все работы, которые проводятся в данном помещении, в данном здании, обязательно, согласно законодательству, нами согласовываются с городскими властями. Угу. То есть это и архитектурное агентство, и оно находится на контроле у главного архитектора города. Соответственно, по требованию городских властей мы подписали страховой договор, в котором застраховано полностью все майно данной организации. Поэтому мы попросили мебель, старые компьютеры, неиспользуемую технику вывести, либо сдать то, что находится в эксплуатации, сдать для того, чтобы это не числилось на директоре планетария. Потому что мы планируем, согласно наших... Ну, можно будет еще менять. Да, там, мы абсолютно все поставим новое. Там будет современная техника. Мы уже в течение последних 2 лет помогали планетарию. Мы и новые компьютеры поставляли, и помогали с ремонтом купольной зоны. И когда вот Сергей доставлял там новую мебель, именно в зал из стульев, который он пытался поставить, мы тоже оказывали определенную помощь. Я не знаю, почему эта ситуация возникла. А скажіть, будь ласка, давайте ми чесно з вами тут розмовляємо, але дуже велика кількість чуток по місту про те, що віджимають планетарі, про те, що захоплення, про те, що давайте ви спростовуєте або підтверджуєте, я не знаю, як це насправді. Я не знаю, як спростовувати і хто, во-первых, ці чутки розпускає. Ну, ви читаєте форуми, конечно, ви читаєте, да, що люди кажуть, що відвідувачі, батьки. Є сайт, який вважає... Колишні співробітники навіть таке кажуть. Колишні співробітники вважають, що це їх особистий сайт. На ньому розмістили інформацію о тому, що планетарій закривається на неопределений період, і все, що відбувається, обращайтесь в міську владу і так далі. Ну, тобто, це не державна відповідь людей, які знаходяться на державній службі. Это по-перше. А по-друге, документация, как я уже говорил, без проведения освидетельствования мы не можем предоставить городу то количество работ, которое запланировано. Мы сейчас ждем. Є така думка, що будівлю готують під приватизацію. Ну, каким образом? Если подальшу приватизацію. Можна открыть рішення сесії. В сесії нам чітко відобразили, для того, щоб не було спекуляцій. Мы ни в коем случае не претендуем на приватизацию этого здания. Все, что мы вложим, это остается, остается в городе. И согласно договору, это здание и все, что в нем находится, принадлежит городской громаде. Так. То есть это наше пассионарное отношение к тому, что вот мы делаем. То есть будівля, вона є власністю громади, да. И вона залишиться, да. Ви стверджуєте так. Абсолютно верно. Просто можливо, я щось... не понимаю резонанс этой події, потому что когда мы организовывали чемпионат мира, чемпионат Европы, проводили коптерс рейс, привозили сюда Джейми Хайнемана, организовываем здесь все технологические ивенты, Best RoboFest фестиваль, то меньше... к этому привито внимание зрителей, чем вот какое-то непонятное ситуативное... Я також не можу сказати, чому так багато уваги приділяють. Як вважає пан Сергій, можливо, ви знаєте версію? Версію, на жаль, я не знаю, але хотів би ще раз звернути увагу громадськості на те, що договір підписаний, вступив в дію з 1 вересня. І коли орендар вже, мабуть, перестав чекати і запропонував звільнити площі 3 грудня, часу досталь. Для того, щоб зрозуміти, що орендар повинен виконувати свої обов'язки згідно договору. І тому я ніяк не зрозумів. Тобто це що... планове, це безумовно, планувалося безумовно. Заздалегідь? До того ж, підписала Юлія Петрівна цей договір. Ну... Так, Юлія Петрівна, ви... В мене є зауваження через те, що договір оренди, так, як балансоутримувач, я дійсно підписувала. По-перше. По-друге, в нас був круглий стіл, на якому пан Михайло Володимирович зауважив, що планетарій працюватиме в штатному режимі доти, доки ми не заб'ємо перший цвях. Угу. Доти буде ремонт. І тому
Наприкінці кожного місяця ми в телефонній розмові узгоджували, що ми ще працюємо. В нас були насправді плани ще на грудень місяць і на проведення новорічних свят. До речі, що стосується планів з капітального ремонту, реконструкції, я намагалася їх якось зрозуміти, я намагалася отримати хоча б якісь плани. Да? На жаль, мені ці документи не були надані. Що стосується до резонансу, просто цей резонанс, якби я не те, щоб там я відчувала, що це так може статися, тому ось очки в мене лежить лист. Написаний мною ще 28 листопада, 29-го я отримала назад відповідь до Михайла Володимировича з пропозицією щодо прес-конференції. Тобто про прес-конференцію ми ще розмовляли на початку листопада. І наш колектив, мої колеги задавали питання з приводу того, що це класно, там реконструкція, але ми хочемо, щоб все було прозоро. Будь ласка, давайте, в нас дуже багато глядачів, в нас дуже багато спостерігачів, в нас дуже багато людей, які цікавляться саме планетарієм і які знаходяться не тільки в Україні, не тільки в Дніпрі, вони знаходяться не то, що по всій Україні, але й по всьому світу. І цим людям взагалі-то також цікаво наша доля, доля планетарію, скажімо так, вже не наша доля планетарію. А в цьому листі я якби прошу, це в електронному вигляді лист, я прошу... Я прошу провести прес-конференцію, потім надати спільноті можливість переварити цю інформацію, потім побачити якусь проєктну документацію, а потім вже закрити планетарій. Дивіться, я правильно зрозуміла, ви зараз не задоволені тим, що закриття сталося раніше, ніж планувалося. Ні. Потрібна експертиза, каже Михайло. Ні, дивіться. Ні, не в цьому справа. Просто все має бути логічно, так? Да? Ми мали повідомити людей про те, що планетарій зачиняється на реконструкцію. Причому дуже-дуже доцільно по пунктах. Ось ми зачиняємось на реконструкцію. Ми робимо те-то. Ось план заходів. Що буде? План дійсно дуже класний, але він можливо, є тільки є на словах. Є у вас він план? Тільки ну Конечно, я план, не бачила да. його, на жаль, в очі. Тому в мене всю документацію представляємо міській владі, согласно нашого договору. І все погоджуємо з міською владою. Я предложил сотрудникам планетария переместиться на время проведения ремонтных работ в коворкинг-центр, где они смогут осуществлять подготовку. Во-первых, изучать технику, которая будет установлена, так. А это современное оборудование. Компания Norex приезжал представитель этой компании, который общался с сотрудниками планетария, объяснял, как это будет работать, что это достаточно сложная система. Я пригласил студентов Днепропетровского национального университета, победителей NASA Space Up Challenge, который делает сейчас 14 роликов для NASA по изучению Солнечной системы, вовлечься в эту работу и делать, уже начинать делать контент для открытия планетария. А адвайзерами должны были выступить сотрудники планетария. И давайте разделим здание планетария и юрлицо Днепровский планетарий. Юрлицо Днепровский планетарий продолжает работать, он не зачиняется. Так, мы повідомляли про те, що там виїзні будуть якісь заходи, так? Для этого согласован был план работы, выездной работы в школах, в університетах, в сільській місцевості, для того, чтобы распространять данные о том, что планетарий будет перезагрузка планетарий, читать лекции и работать с их непосредственными зрителями непосредственно на их территории. На вашу думку, сьогодні є конфлікт із колективом або з частиною, або з окремими людьми? У меня никакого конфлікта нет, потому что у меня нет с ними никакой деятельности. Мы работаем с городом. Мы перед городом должны отчитаться за ту деятельность, за которую мы взяли. Яка частина колективу залишиться працювати? Мы або предложили весь колектив? Всем 100% людям. Весь колектив. Да, и штат остается, и мы компенсируем расходы на содержание коллектива города. Угу. Единственное, что мы дополнительно предложили для тех людей, которые хотят делать больше, разрабатывать дополнительные программы, участвовать в конференциях, перемещаться между офисами и
вширить знания о том, что у нас самый классный планетарий, мы готовы дополнительно бонусировать это этим людям, для того, чтобы они чувствовали себя самодостаточными, нормальными гражданами, которые вот занимаются вот такой просветительской деятельностью. Конкретно бухгалтера звільнили, бо там сьогодні була інформація про те, що я не знаю, это ви знаєте, так? Да, я, на жаль, у мене є така інформація вся. Нікого не звільнено насильно. Всі, хто вийшов, це за власною заявою. Ну і давайте подивимося, хто ж вийшов. Це чотири сторожі. Ну, якщо є колишня директорка і є, ви виконуєте обов'язки, Юлю звільнили. Чи ви звільнилися? Звільнилася. Я звільнилась. Сама? Да. Серед людей, які пішли, жодної людини, яку б звільнили. Самі добровільно написали заяви і пішли. Це чотири сторожа 38-го, 39-го, 46-го, по-моєму, року народження. Ну, дуже важливі спеціалісти. Юлія Петрівна, спеціаліст системного керування IT і один лектор. Бухгалтер ні. Бухгалтер, звільнилася касір, не бухгалтер, а касір. Залишилися ті люди, які хочуть працювати, і я можу з повною відповідальністю заявити, що люди не тільки залишилися, а вже й достатньо плодотворно працюють на майбутнє. У нас є чіткий план на грудень 2018 року і чіткий план роботи колектива на весь 2019 рік. Ви дійсно не повідомили Юлії про цей план? Ні, не повідомили. Я не знаю значить, про цей план. Смотрите, я вперше чую. В чому залишилася ситуація? Якщо виходити на прес-конференцію, завжди потрібно візуалізувати і говорити о конкретних затратних частях, о етапах будівельних робіт. Якщо нам будівельна компанія до сих пор не може посчитати, тому що вони не знають, в якому стані комунікації. А цифра 50 мільйонів інвестицій? Це ми орієнтовно посчитали, тільки тому що в плачевному стані знаходиться сам планетарій. Це орієнтовно вони посчитали. Склон треба усилювати. Само проєктне обладнання. Це стоїть... ви вкладаєте, да. Чи це треба така сума? Чи... Это ми що? Вкладываем, ми... Ви готові вкладати 50? Гроші у вас это... є? Да, это компании, американские компании, которые финансируют этот проект, образовательный проект для города. Якщо треба буде більше, якщо ваша експертиза покаже більшу суму, буде більше? Естественно, ну, мы просто вынуждены будем выполнить свои обязательства перед городом. И я вам гарантирую, что в ближайшие две недели, как только строительная компания проведет полностью все обстежение, состояние купольного зала, состояние состояние сетей, то мы предоставим всю информацию с визуализацией о том, так. Как это будет. Естественно, это все... Я зрозумію. К тому же в трех университетах уже началась работа по созданию интерактивных, интерактивных экспозиций, которые будут расположены в холле. Это как правильно называется, астроклуба, он делает сейчас экспозицию, интерактивную экспозицию по метеоритам, он является рекордсменом по собранным метеоритам на территории Украины, и он хочет эту экспозицию сделать в виде интерактивной панели и выставленным кусочком метеорита, для того, чтобы люди могли ознакомиться, звучит как это будет. Цикаво. Дальше, Житомирский университет разрабатывает по почвам на каждой планете, это будет... такая вот инсталляция, в которой дети смогут, разгребая слои песка, узнавать о слоях каждой планеты Солнечной системы. И третью систему интерактивную делает Днепровский национальный университет. Поэтому я вообще не вижу того, що ми не виконуємося. Дивіться, мене небагато часу залишається, я не можу вас приміряти тут у студії. Ні, скажіть, просто. Як кожен з вас може бачить, як вичерпати цей конфлікт, якщо він існує? Коротко. Так, давайте. Моє бачення цієї ситуації однозначно, це треба дуже-дуже багато працювати, робити справу. Не читати пости, репости, а працювати, працювати і працювати. Михайло досить чітко виразив думку і справедливо, що там треба перероблювати геть усе. Там нічого живого немає. Сьогодні обстежили внутрішню структуру зоряної зали. Як тільки почали розбирати, вона сипеться. Ну так, я бачу фото. Будівля в дуже важкому стані. Пані Юлія, ви як бачите, ви вірите в те, що буде новий планетарій, буде цікаві експозиції? Дивіться, справа не в тому, що вірю, не вірю, ми зараз не в це граємо. Так. Да?
Справа в тому, що будь-який проєкт має бути підтверджений документально. І я бачу так, що має бути просто здійснено громадський контроль за тими процесами, що відбуваються в планетарії зараз, просто зараз. Починаючи з списання обладнання і закінчуючи етапами ремонту. Якщо ви зможете займатися таким громадським контролем, ви сьогодні звільнилися? Я думаю, що в мене є більш цікаві перспективи по розвитку і займатися просто тим, що контролювати, що хтось щось робить. Але я думаю. Я б могла. Готові, якщо буде громадський контроль, готові співпрацювати, так, я не знаю, там відповідати на питання. Громадський контроль осуществляє міська влада. Люди, які вибрані громадою міста в управління містом, це і найголовніше, звісно ж, ми відкриті для всіх, нічого там потайного не відбуватися не буде. Звісно, ми всі документи согласовуємо з міськими властями. Я думаю, це буде дуже класний перспективний проєкт. І давайте подивимося, як буде він реалізований. Гарантії того, що це буде зроблено, перше, це мене делегувала американська сторона як директора цього підприємства. І тут мої особисті репутаційні, моя репутація задіяна в цьому всьому, тому що ми могли поставити директора, дівчинку, яка мама двох дітей, яка зараз управляє цими процесами. Можна було її сюди пригласити, але я розумію, що б її розірвали. Тому вийшов я і хочу завірити в тому, що не читайте необдуманих постів. Це все зроблено з частних, личних сайтів людей, які видають їх за официальні. А слушайте людей, які дійсно, от мер міста виступив, помічник мера міста виступив, депутати виступили. Это люди, которые нам поверили. Давайте доведем дело до логического завершения, и когда будет что-то предъявить, предъявите. Но когда нечего предъявить, зачем вот это вот все поднимать? А коли орієнтовно планетарий может быть открытый? Дата яка? Через две недели. Я вам обещаю, я предоставлю все документы, где будут написаны сроки, потому что строительная компания нам даст. Если разбирать надо, будет так. Купольную зону, это чуть дольше. Если можно будет и изнутри закрывать ее какими-то другими способами, я не строитель. Я зрозуміла. Можливо, запросимо вас до нашої студії. Так, да, звісно, з большим удовольствием. Покажете, розкажете, і буде якийсь розвиток подій. Дякую вам. На жаль, не маю часу вже на сьогодні. Дякую нашим гостям. Говорили про майбутнє планети. Намагалися розібратися. Подивимося на обіцяні результати роботи вже незабаром.